Три роки тендерів, проєктів, численна кількість депутатських звернень і петицій від містян. У Черкасах, зрештою, перемонтували дороги на вулицях Волкова та Нижнього Рва. Хоч і поточний. Уже кілька річ про ремонт поточного шляху просили депутати від партії вільних демократів. В січні 2019 року ми, фракція партії вільних демократів, проголосували за поточний ремонт вулиць міста Черкаси. Хочу нагадати, було виділено близько 50 мільйонів на поточний ремонт вулиць. І далі ми контролювали момент того, щоб на вулиці, які дійсно знаходяться в аварійному стані, це Волкова, Нижня Гарова, Різдвяна, Гоголя, були виділені кошти. Вирви у кількадесят сантиметрів та загалом жахливий стан дорожнього покриття вулиць створювали неабиякі незручності для черкасців, пацієнтів та працівників медичних закладів, які розташовані поруч. Ми бачимо, що тут вже їздять машини, тому що бувало так, що за 10 хвилин жодна машина не приїжджала. Так само наша фракція партія вільних демократів виступала стосовно цього приводу, регулярно запити на сесії зачитували. Місцеві не просто тішаться, а навіть дивуються полатаній дорозі. Мовляв, та простояла розбитою стільки, що на її поновлення вже втрачали надії. І ніхто не звертав уваги на ці ями, їздили, чертихалися. Дійшли руки вже, мабуть, благодаря депутатам, які займаються цим питанням по районах, по округах. І добилися, що зараз дійсно дорога зроблена качественно і на совість, гарно зроблена. Не може не радіти новій дорозі і водійка зі стажем пані Анна. Останнім часом дорога була зовсім не проїзна, але зараз зробили це просто чудово. Я тепер до батьків частіше приїжджаю. Її донька додає, головне тепер не оминути увагою тротуари. Я хотіла б ще, щоб зробили тротуар, щоб я змогла кататися на велосипеді, а поки я не можу. Щодо останнього, депутат міської ради Тарас Коломієць наголошує, уже кілька разів звертається у мерію. Також щодо облаштування пішохідного переходу через вулицю Волкова. Нині той у критичному стані. Ми бачимо, що коли дощ, люди мають йти не по землі, а по багнюці. Потім перепригувати через калюжу, далі стерта розмітка. І ось у нас один єдиний знак, який погнутий вже, висить, вказує, що тут є перехід. І потім люди мають піти в смітник. Обранець сподівається, на це звернення відреагують швидше, ніж на дорожнє питання.